Цьогоріч місто Тернопіль виповнилося 472 роки. Цього дня, в день Успення Пресвятої Богородиці, у місті відзначають також храмовий праздник. Городяни кажуть, святкують з радістю. Для кожної сім'ї день міста – неабияка подія. Стараються вибратися на прогулянку разом. Це свято всього населення міста, це радість, це посмішки. Ну це взагалі добре, коли проводять таке свято. Ми всією сім'єю вийшли в парк національного відродження, гуляємо, радіємо разом з усіма. Я гість Тернополя, я підволочиський житель. Свято для душі, свято для всього, для серця, свято обласного центру. Приємно дуже, добре організоване. Я був 3 терміни головою підволочиським. Я знаю, що це таке, це не просто організувати, це для людей. При всіх сьогодні мінусах, негараздах, такі дні потрібні. Правда, людина жива, не одним хлібом жива. Треба, щоб і пісня прозвучала, і танець. Гуляємо, відзначаємо, зранку ходили до церкви. Ну, це свято, яке вся сім'я наша вдіває вишиванки, приходимо на концерт. У День міста для тернополян підготували спеціальну концертну програму, провели танцювальний марафон. У парку національного відродження нагородили найкращих людей міста, а тернопільські виконавці спеціально до свята підготували ряд нових композицій. Цьогорічне святкування Дня міста стало одним із наймасовіших за останніх 20 років. Кожному святу передує робота. Коли є робота протягом року, тоді є що показати. І коли ти відбираєш, а не збираєш, це теж є показник. Тому що, по-перше, наші люди талановиті, українці. По-друге, вони вміють святкувати. Ну, а по-третє, погода нам просто Бог посміхається місту. Сюрпризом для тернополян неанонсованою зіркою, яка приїхала у Тернопіль, стала Антоніна Матвієнко. Для мешканців міста виступив також відомий грузинський співак, актор, поет та кінорежисер Вахтанг Кікабідзе. Він на сцені співочого поля виступав майже 1,5 години. Тернополяни оваціями зустрічали закордонного гостя. Останнім на сцені співучки виступив народний артист України Степан Гіга. Завершальним акордом відзначення Дня міста став святковий фейерверк.